Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону першого дня зими понеділка. Сьогодні у випуску. 2 гривні. Таку ціну на проїзд у маршрутках встановив виконком. Без світла. Через аварію на Запорізькій АЕС у Сумах відключатимуть електроенергію. Містобудівна рада з питань спірної забудови знову завершилася скандалом. Транспортний безлад у Сумах. Зранку, як і обіцяли, більшість перевізників оцінили проїзд у маршрутів 3 гривні. При цьому офіційного підґрунтя для цього не мають. Такий крок і сумчани, і влада називають свавіллям. Виходу шукали на позачерговому виконкомі. На чому зійшлися мерія і громада та чим ризикує місто, якщо 2 гривні таки втримають, знає Наталка Лисенко. Понеділок почався для сумчан із сюрпризів. Більшість перевізників виїхали в місто за самовільно підвищеним тарифом. За проїзд в маршрутках просять 3 гривні. Такому незаконному подорожченню мало хто зрадів. 3 гривні, їдеш як в рухляді якийсь, ужас, у мене немає слов. От це повищення тарифів, це так, сродні мародерству. Якщо нема повищення ні зарплат, ні пенсії, так які 3 гривні? Ну, ми будемо їздити тролейбусом. Я вполне готов. Как-то меня этот вопрос не сильно волнует. Ну, 3 гривни, так 3 гривни в большинстве городов уже 3. Щоправда, далеко не всі маршрутки їздять за новою ціною. Ще ні одно не попадалося, їжджу на 2 поки. Ну, мої маршрути, на яких я їжджу. Маршрутів вартістю у 2 гривні близько десятка, враховуючи ті, якими курсують автобуси електроавтотрансу. Завищувати ціну поки не збираються. А то, що ми нормальні люди. А поки сумчани обурюються та сперечаються з водіями, у мерії позачерговий виконком. Ми не бачимо сьогодні обґрунтованих розрахунків на 3 гривні. Якби вони сьогодні були вчасно надані, розглянуті, тоді б, може, ми і не збирали позачерговий виконком, ми б зрозуміли, що да, сьогодні обґрунтування 3 гривні. Але також і в тому випадку, все ж таки, законом передбачено, договором передбачено, що виконком затверджує тариф. І те, що сьогодні беру з людей там 3 гривні, на нашу думку, це є незаконно. Перевізників, які без рішення міської влади завищили тариф, від самого ранку перевіряють працівники міського відділу логістики, аби скласти відповідні акти про порушення. Ну, я думаю, це правоуправління більше так дасть таку відповідь. Ми надамо всі свої акти, і в нас буде вирішуватися, як ми будемо поступати в цій ситуації. Тобто, або розривати договір, я думаю, що вплоть до подачі позовів до суду. На виконкомі присутні і члени робочої групи, яка займалася питанням вартості проїзду у Сумах, мають свої претензії та пропозиції. Вжити заходів з розірвання договорів на перевезення з такими суб'єктами, визначити тимчасових перевізників до моменту проведення нового конкурсу, провести новий конкурс по звільненим маршрутам. Виконком не проти такого кроку, тільки охочих їздити за 2 гривні поки не вистачає. Сумчан формальності мало хвилюють, прагнуть одного – будь-якою ціною відстояти старий тариф. Товариші, в нас війна в Україні, а вони хочуть опять жирувати. Ні, треба кінчати жирувати. Це питання вопросу, якщо на 3 гривні підвисити, 54 мільйона з карман сумчан. Будь ласка, відкликніться на запрошення, просьби наших громадян, наших сумчан. І поставте цих маршрутників не на коліна, не знаю на що. Не то ми підемо з ними з вилами. Враховуючи пропозиції робочої групи та активістів, виконком приймає рішення. Доручити відділу логістики опрацювати питання розірвання договорів з перевізниками, які порушили умови договорів. Ще один пункт. Доручити відділу логістики опрацювати питання збільшення транспортних одиниць на окремих соціальних маршрутах та заключити тимчасові угоди з суб'єктами господарювання за умови перевезення їх поза тарифом 2 гривні. Таку пропозицію підтримали 7 із 9 членів виконкому. Тариф у 2 гривні таки затвердили. Та якщо перевізники у судовому порядку підвищать вартість проїзду, різницю компенсують із міського бюджету. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. Містобудівна рада з питань спірної забудови в обласному центрі знову завершилася скандалом. Деяким архітекторам та представникам громадськості не сподобалася доповідь головного архітектора Сум щодо 4 резонансних об'єктів.
Засідання містобудівної ради розпочалося з виступу очільника департаменту містобудування. Анатолій Жук обіцяв винести на сесію міськради звернення до прем'єр-міністра з проханням організувати перевірки спірних забудов. Але відповідно, коли порядок денний дійшов до передуючих питань, тобто до даного проєкту рішення залишалося ще близько 2-3 проєктів рішень, кворуму в залі не стало, що я й передбачав, до речі, на початку засідання Сумської міської ради. Тому такий проєкт рішення не був розглянутий. Втім, говорить Анатолій Жук, його департамент зумів домовитися із забудовником по вулиці Нижньосирововецькій щодо проведення державної експертизи проєкту. Просить громадськість активно спілкуватися зі спеціалістами, що будуть здійснювати цю експертизу. Тим часом головний архітектор Сум зачитує звернення, яке надійшло йому від 23 членів містобудівної ради. Засідання, яке проводиться за вашим дорученням на 28 листопада управління архітектури та містобудування. З питання спірної забудови у місті Суми за адресами Інститутська, Нижньохолодногорська, Нижньосировоцька, Інтернаціоналістів. Вважаємо недоцільним та що суперечить чинному законодавству. Проєктування багатоповерхових багатоквартирних житлових будинків за вище вказаним адресом в місті Суми здійснюється на основі вихідних даних, умов та обмежень земельної ділянки та на підставі декларації на початок будівельних робіт, зареєстрованих інспекцією ДАБК. Тим не менш, Володимир Биков вирішив провести засідання та ознайомити присутніх з матеріалами щодо будівництва 4 резонансних об'єктів. За півгодини деякі архітектори та представники громадськості починають висловлювати невдоволення. Надані матеріали не потрібні, і доповідь головного архітектора схожа на виправдання. Починається суперечка і боротьба за мікрофон. Буде! Даш мікрофон все одно, Владимир Борисович. Віктор Миколаївич. Даш, чесно. Владимир Борисович, даш мікрофон. Тільки коли я не буду начальником управління? Сейчас даш. Слово бере міський голова Сум, оголошує розпорядження про створення комісії щодо перевірки діяльності профільного департаменту. Пункт перший. Провести перевірку діяльності департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради. Друге. Для здійснення перевірки створити комісію у складі згідно з додатком. Третє. Надати право голові комісії в разі необхідності залучати до роботи працівників виконавчих органів Сумської міської ради, архітекторів, працівників громадськості. Комісія, за словами Олександра Лисенка, має приступити до роботи з 2 грудня і закінчити її 22-го. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ. Без світла. Через аварію на Запорізькій АЕС у Сумах відключатимуть електроенергію. Поки триває аварійний ремонт енергоблоку, в обласному центрі відключатимуть світло. Дефіцит потужності долатимуть віяльними відключеннями з 16 до 22 години. Партія «Удар» піде на місцеві вибори, які мають відбутися восени наступного року, самостійною політичною силою. Про це та про плани партії, її розбудову і зміцнення йшлося у Києві на 2-му форумі депутатів усіх рівнів, які представляють партію Віталія Кличка. Місцеві вибори, які повинні відбутися восени 2015-го, в «Ударі» називають перезавантаженням влади 3-го рівня. Проведення реформ в країні неможливо, якщо цей процес гальмуватиметься на місцях. Адже представники влади районів, міст і сіл, які були опорою провідниками режиму Януковича, нікуди не пішли. Вони засідають сьогодні в місцевих радах. Що люди, які фактично боролися проти Майдану, проти Революції Гідності, були її чіткими опонентами, сьогодні керують. Сьогодні продовжують часто грабувати країну, і, звичайно, люди категорично проти цього протестують. Тому ми вважаємо, що третій рівень перезагрузки владі у вигляді місцевих виборів, він дуже потрібен. І там потрібна перемога демократичних сил. Лідер «Удару», мер Києва Віталій Кличко, заявив, що столиця України стане насамперед локомотивом реформи, прикладом для всіх регіонів. Перше, чого вже вдалося добитися, це максимальної прозорості всіх дій київської влади, що завдало «Удару» по багаторічних корупційних схемах. Всі засідання комісії, земля, майно, бюджет відкриті. Але головною подією форуму стала заява Віталія Кличка, що «Удар» піде на місцеві вибори як самостійна політична сила, тобто окремо. Перед нами стоять місцеві вибори, в яких «Удар» буде брати участь самостійно. І отримати гідний результат. І ні в якому разі не розчаровувати людей.
За словами Кличка, УДАР залишається монолітною політичною силою, яка продовжує працювати над змінами в Україні. В парламенті в складі фракції «Блоку Петра Порошенка» сформована потужна депутатська група УДАРу. І ми розуміємо, хто представляє і кого представляє. Тобто УДАР є на сьогоднішній день, напевно, найбільшою депутатською групою. І ми цим гордимося, ми переконані, що ми будемо працювати. І депутати з нами працюють, власне, своїми виборцями. Ми готові з ними так само працювати. Сьогодні в партії відбувається процес очищення і подальшої розбудови. Запускаються нові проекти. Всі партійні структури продовжують свою роботу в регіонах, в тому числі в зоні проведення АТО. Та ситуація, которая сложилась, она где-то в какой-то степени укрепила партию, поскольку партийцы начали проявлять такое чувство патриотизма, чувство долга. Некоторые из них ушли на фронт, некоторые продолжают работать в партии. И я думаю, что мы создадим такой себе настоящий фронт из боевых патриотов, укрепим Донецкую областную организацию. Як було заявлено на депутатських зборах, ідеологічною основою завданням ударівців залишається проведення демократичних реформ, створення і підтримка в суспільстві середнього класу, який стане громадянською основою для успішного розвитку країни. На трасі Суми-Полтава зіткнулися дві автівки. В результаті ДТП загинув 70-річний водій Джилі. Пасажирка Део з тілесними ушкодженнями доправлена до лікарні. Водій «Деоланус» рухався в напрямку Тростянця. Видимість на дорозі була нормальною, траса не слизькою. Але на повороті чоловік не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу під колеса «Джилі», яким керував літній сумчанин. Від отриманих травм 70-річний водій загинув на місці ДТП. Поділилися досвідом. Всеукраїнський семінар з питань профнавчання безробітних і молоді зібрав у Сумах роботодавців, науковців, освітян та спеціалістів служб зайнятості. Далі – докладніше. Скільки живеш, стільки й навчайся. І вік цьому процесу аж ніяк не перешкода. Так само ніколи не пізно і перенавчитися. Звісно, якщо хочеш мати роботу та бути затребуваним на сучасному ринку праці. Проведення сьогодні на базі Сумського державного університету науково-практичної конференції, на наш погляд, дасть ще один вагомий поштовх у те, щоб ця проблема вийшла на соціальний рівень уваги. І як безробітні, так і молоді люди усвідомили актуальність цього питання і потребу вчитися і ще раз вчитися. У взаємодії з навчальними закладами з питань профнавчання Сумщина має неабиякий досвід. Співпраця Центру зайнятості з освітянами є багаторічною та плідною. Ми дуже раді, що у нас є такий партнер соціальний, який нам дозволяє і підготувати висококласного працівника, тому що вони забезпечують матеріалами необхідними. Ми готуємо десь в рік порядка 300 чоловік, якраз ведемо перепідготовку і підвищення кваліфікації іменно на співпраці з центром зайнятості. Тому це велика, як би сказати, і для навчального закладу підмога, і фінансова. Реальним партнером служба зайнятості є і для роботодавців. Спільно з науковцями вони міскують над пошуком найбільш ефективних форм співпраці. Безусловно, це дуже серйозна робота. Ми бачимо цю роботу системною, довгосрочною, ну, якщо хочете, безконечною. Новизна підготовки кадрів не має предела. Конференція, що відбувається у стінах СумДУ, присвячена інноваційним технологіям в профтехосвіті. Для нас дуже важливо, що люди в процесі навчання, в процесі отримання нових професійних компетенцій використовують в своїй роботі, я маю на увазі викладачі, які працюють з безробітними, використовують в своїй роботі інноваційні технології. Адже людина, яка навчається з використанням таких технологій, матиме і вищий рівень кваліфікації, матиме більше можливостей працевлаштуватися. Цього року у Центрі профтехосвіти, що при обласній службі зайнятості, підвищили кваліфікацію та пройшли навчання майже 2000 безробітних. Більшість з них вже працевлаштовано. Чотири професії – перукар, модельєр, манікюрник, продавець продовольчих товарів, непродовольчих товарів. Наступного року до цього переліку збираються додати ще дві спеціальності – оператор котельні та машиніст кочегар. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. Вчитель року 2015. В Сумах обрали переможців освітянського конкурсу. Вже за місяць кращі з кращих виборюватимуть престижне звання на обласному етапі. В випробуванні поставить крапку фінальний конкурс у столиці.
Кращих педагогів Сум обирали у 4 номінаціях – українська мова і література, правознавство, образотворче мистецтво та хімія. Конкурс зростає, професіонали зростають. Звісно, що меж досконалості немає. Кожного року приходять інші люди, і у кожного з них є своя вершина. Тому кожного року конкурс різний. Конкурсанти-освітяни презентували журі власні педагогічні розробки. Проходили тестування, співбесіду, створювали проекти та презентацію. Галина Василишина вперше взяла участь у конкурсі. Дебют виявився вдалим. Відтепер вона титулований вчитель, бо у боротьбі завоювала звання «Вчитель року 2015 міста Суми». Я дуже вдячна своїй школі, вдячна всім, вдячна адміністрації, вдячна своїм учням. Вони до мене дуже вболівали. І навіть вболівали ті учні, де в якій школі я давала урок, вони сказали, ми за вас будемо тримати пальчики. Сьогодні вона одна з 13 педагогів-фіналістів конкурсу. Я уявляю собі, як це було важко відповідально тим, хто звик навчати, а тут треба було самому навчатися, мало того, їх оцінювали, і вони також переживали. Так, ніби вчора вчилися в школі, в інституті, в університетах. Я ніколи не перестаю здивуватися, наскільки в педагогів у вас вистачає сил, натхнення, креативності і самосне бажання себе вдосконалювати. Конкурс «Вчитель року» дає унікальні можливості підвищити освітянську майстерність, завоювати авторитет колег і, найголовніше, своїх учнів. Громадськість висуває перед учителем дуже серйозні вимоги щодо надання освітніх послуг, а отже, треба бути на рівні. Учні зараз розумні, вони не можуть бачити перед собою недосвідченого вчителя або ж вчителя, який не володіє педагогічними технологіями на високому рівні. Тому це необхідно і кожному вчителю, і взагалі педагогам. Перетворити буденний урок на цікаву подорож у країну знань і бути генератором ідей у сучасному світі, а ще вчителі з великої літери перед собою ставлять патріотичну мету. На фоні всіх трагічних ситуацій хотілося б хоча б щось, якусь частинку радості і показати, що ми теж єдні в своїх прагненнях. Ми вчимо дітей теж захищати, бо вони повинні все це вібрати в себе за допомогою наших знань, умінь, навичок. І тому ми намагаємося це їм показати і передати. На 4 переможців чекає ще один іспит за місяць. Світлана Гончаренко, Галина Василишина, Світлана Дубина та Ліна Щербень представлятимуть обласний центр на 2 етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Ніна Поустовська, Валерія Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Дякую, що з нами та до зустрічі.